Хай поснимаю. Зеркалом. Зеркало дивись. Тут тяжко. Ребятки, и пятану пришла. Перецепляй. Стой, подожди, нікуди не їдь. Стой. Хай поснімаю. Он добі ще спереді сніме, там колесо вивез. Чо? Зеркало. Все, проходим. Це багато. Давай. Ще давай. Зеркало. Все. Зеркало. Хорош, руля сюди, давай лебедь. Зеркало. Лови зеркало. Лови зеркало. Кому дай, я? Давай мені їсть. Він там вивішився. По діагоналі. Зараз, бери давай сюди. Руля вліво. Отлично! Руль вправо!
нам беру сзади. Да, посыпал. Посыпал. Встаньте на бампер. А й витягне тебе назад. А лучше на передній. Мало даєш.
покачуйся, може туда вийде. Все, 40 тысяч, да?